26 січня 2014 року в Італії, в місті Помпеї, після служби Божої, яка була присвячена емігрантам, було проведено мирний мітинг на допомогу Євромайдану у Києві, де зібралося близько 250 українців. Детальніше дивіться далі. У всякій журбі і нужді, і утисках, пам'яни, Боже, християнам. О Padre, che puoi fare assai più di quanto possiamo chiedere e sperare. Accogli l'umile espressione della nostra fede e donaci un cuore fiducioso ed attento alle sorprese del tuo amore. Per Cristo nostro Signore. Amen. Dio che in questi santi misteri ci hai nutriti col corpo e sangue del tuo figlio, fa che ci rallegriamo sempre del tuo dono, sorgente inesauribile di vita nuova, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Sia benedetto il nome del Signore. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Che gli ha fatto cielo e terra. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Путин, гей!
Поляки, шановні мої українці, Асоціація без кордонів, дуже рада бачити вас тут, такій кількості людей. Ми вийшли тут для того, щоб підтримати наш Євромайдан, який стоїть в Києві. Там морози, холода, а вони стоять за вільну Україну, за нас, за наших дітей, що ми більше не повірялися так, як ми і наші діти повіряються. Ви знаєте, я вам хочу нагадати, що коли почався Майдан? Майдан почався туди, коли наш Янукович, який присягався на вірність нашій державі і клявся на Конституції, коли буде вірний нашій Україні, нашому народу, поїхав в Вільнюс. І замість того, щоб підписати вступ нашої держави в Євроасоціацію, він сказав, що наша Україна не готова до євроінтеграції, вона тільки готова до Митного Союзу. Ганьба йому! Ганьба! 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 Туди наша прекрасна молодь! Наша прекрасна молодь, наша образована наша молодь, інтелігентна наша молодь не могла того терпіти такої гайби, як наш президент обманув їх. Вони вийшли на Майдан, вони вийшли на Майдан за євроінтеграцію. І 30-го, ви знаєте, листопада, чим закінчилося, він побив дітей. Він їх бив так, що вони ще їх ніхто ніде не били. Так, наприклад, тільки фашисти били людей. Так знущався. Так, і навіть так. І ви знаєте, що скільки людей було посаджено в тюрми, активістів, скільки було побито. Ви знаєте, що їх везли в лікарню, помагали, хотіли допомогти їм. Але що робили їх? Їх з лікарні забирала міліція. Ганьба Беркуту! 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 І тому цей Майдан інтеграція перейшов Майдан, європейський Майдан, де вже до сих пір наші люди стоять в холоді, але вони відстоюють нашу державу Україну! Україно, ми з тобою! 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 І ми Україно, ми з тобою! Україно, ми з тобою! І ви знаєте, що другий раз хотіли ще роз'єднати Майдан? Це було 11 грудня. Я сама дивилася це телебачення і бачила пряму трансляцію. Я не могла дивитися, я плакала, я молилася. Я разом з отцями молилася, стояла на колінах перед телевізором. Боже, сохрани нашу Україну. Люди плакали на Майдані і просили: Берку, не бий нас, не бий нас. А церкви, Миколаївський собор, всі церкви, дзвіни, Михайлівські собор, всі дзвіни били в колокола. І люди і казали: Київ, вставай! Київ, вставай! Але вони не дивилися на то, вони били їх, вони їх газом слізогінним травили, вони їх знущалися над людою, обливали. Ви знаєте, що є конвенція Організації Об'єднаних Націй, що не можна таких робити над насильством над людьми. Це є суд, кримінальний суд. Ми їх маємо судити за те, що вони робили. Ганьба Беркуту! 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 І ще я хочу сказати, наша Верховна Рада, ці є зрадники нашої батьківщини. Це і наш президент, ви знаєте, які закони він прийняв зараз. Він прийняв зараз диктаторські закони, що ми не маємо права з вами не говорити, не висловлювати наших думок. Ганьба президенту! Ганьба президенту! Ганьба президенту! Ганьба президенту! Ганьба президенту! Ганьба президенту! Ми тримуємо дан!
Підтримуй Майдан. І душою, і серцем. Молодці. Без вас все надоело. Вже більше сил нету. 20 років за рубежом, щоб прокормити свої сім'ї. А ці сволочі жирують, блін. Молодці, молодці. Жаль тих ребят, які погибли. Тепер вони що зробили? Бачать, що вже їм біда, що горить під ногами в них, горить огонь. Туди вони починають збиратися, туди давайте будемо стіл домовлятися, переговори робити. Вчора пішли на переговори, вже навіть сказали, що інший Яценюк може бути прем'єр-міністром, Кличком віце-прем'єром. Вже дають, думають, що ми підемо на це, купляють для нас. Але ми не підемо на це, ми маємо йти до кінця Україна. Туди будемо на вільної, коли ми їх всіх виженемо, яким людям нечесним нема місця в парламенту нашому. Банду геть! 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 Як ми дожилися, що в нас є вже політичні люди, які сидять по тюрмах. Їх треба звільнити. Свободу їм і свободу Юлії Тимошенко! Свободу Юлії Тимошенко! Свободу Юлії Тимошенко! Свободу Юлії! Свободу Юлії! Свободу Юлії! Ми маємо повернутися до Конституції 2004 року! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! З нами Бог! І ми всі знаємо, що в нас зараз твориться на Україні. Ми всі переживаємо, ми далеко, ми не можемо всі поїхати. Ми мусимо і підтримувати, і молитвами, матеріально, і морально. Ми завжди з Україною, ми її любимо, ми нею пишаємося. Україна, вона найкраща. Ми не винуваті, що так склалося в нашій країні, щоб ми залишили свої землі, залишили своїх дітей, залишили онуків. Ми не бачимо роками наших дітей. Онуки виросли без нас. Онуки нас не признають. Ми в домах чужі люди. Приїжджаємо, не знаємо, де наш куток, не знаємо, як себе вести. І тікаємо назад, побачимо, що копійки в дітей кінчаються, що немає їм за що заплатити, немає комунальних услуг, з чим оплатити, зарплат не мають ці діти сваряться, бігають по світі, також шукають копійку. В чому винований наш народ? В чому ми винуваті? В тому, що в нас немає влади на місці. В нашій країні зараз ідуть ці битви, іде ця революція. На карті горить Київ. Вся карта показує, весь світ зараз дивиться на нас. І ми найкращі, тому що ми сильні. Ви подивіться, наші діти, яким по 15 років, побиті. Ким вони побиті? Нашими ж дітьми. Що робиться в Україні? Тому що в нас немає, дійсно немає цієї можливості об'єднати Україну. Її роздирають на шматки. Там погибли діти. І я хочу вшанувати хвилиною мовчання всіх дітей, всіх наших братів, які загинули на Майдані за нашу вітчизну, за нас з вами. Хочу їх шанувати хвилиною мовчання. Помолимося за них. За упокой наших братів, за вічну їм пам'ять,
великі скорботні часи приходять у їхніх сім'ях. Помолимося три рази Отче наш, три рази Богородиці Діви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами наших в суботах не погорди, але відвідни з вами нас, єдино чиста і благословенна, і преславна Преснодіво Богородице, прийми молитви наші, і донеси їх Сину Твоєму, і Богові нашому, щоб спасся для Тебе душі наші, всі небесні сили, святі ангели і архангели, молить Бога за нас грішні, святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, молить Бога за нас грішні, убування нам Отець, прибіжище наше син, і покровитель нам Дух Святий, Троїці Свята, Боже наш, слава Тобі! Слава Ісусу Христу! Слава! Мені хочеться насамперед принести найщиріші співчуття матерям, батькам, усім рідним і близьким Романа Синюка, Сергія Нагояна, Михайла Жазнівського, Юрія Вербицького і ще інших, які загинули за нашу батьківщину на Майдані. Їхні батьки і близькі їм люди сьогодні несуть великі скорботні часи. Слів не можна підібрати, щоб трішечки заспокоїти їхні серця. Немає таких слів. Сильна біль і в наших серцях. Сьогодні наша Україна втратила дорогих нам людей, прекрасних, люблячих синів України. Ці хлопці загинули героями. Я хочу сказати більше. Вони святість України. В серцях батьків була велика любов до батьківщини, вони їм прищемили. Вони не боялися нічого, знаючи беркутів. Не злякали їх ніщо і ніхто. Вони захищали відважно своє майбутнє, якого ніколи не зможуть більше побачити. Захищали нас з вами, захищали жінок, дівчат, своїх рідних, своїх батьків, своїх друзів і дітей. Вони захищали майбутнє своїх катів і їхні родини. Зараз лежать у сирій землі, щоб ми з нашими дітьми і онуками бачили світло і тепло сонця, щоб нас зігрівав кожний сонячний промінчик, щоб ми бачили день і ніч, щоб ми спали в затишніх домівках, щоб бачили і милувалися всією земною красотою. Всі ми тут. Но хто і що зараз може зігріти серця цих матерів, які назавжди розпрощалися зі своїми синами? Хто їх може втішити?
немає гіршої на цій землі, як переживати втрату своєї дитини. Нічим неможливо загоїти тяжких ран у їхніх серцях. Я особисто і всі тут зібрані, щоб підтримати наш Майдан та щоб згадати пам'ять наших загиблих. Зібралися сьогодні тут. І хочемо вам, дорогі рідні наших героїв, від усієї нашої громади, від усіх матерів-емігрантів, від усіх навколишу на землі, вклонитися вам за те, що ви виховали ваших синів великими людьми. Вони назавжди залишилися в наших серцях і серцях усього світу. На моїх очах плакали італійці, як бачили в телевізорі, що твориться на Україні. Ні, плаче весь світ. За що полягли ці діти? Що вони зробили поганого? Хто їх міг позбавити цю землю, залишити цю землю? Хіба нам хтось дає право вкорочувати життя іншим людям? Ваші сини, дорогі рідні, були чудові хлопці, якими пишається вся Україна та й весь світ. Дуже великий біль і в наших серцях. Но вони померли за правду, а правда – то від Бога. І ми обов'язково переможемо. Де правда, добро, любов, там і Бог. Прикро дуже в нашій країні іде революція між собою. Наші захисники встали на захист зла, насильства. Але ж ми їх обирали, щоб вони захищали права людини, права порядку в нашій країні. Ми саме викормили їх нашим хлібом. Вони вже дорослі, впитані, витребовані, підготовлені, озброєні і по-звірячому роздирають своїх побратимів. Як дивилася в новинах, то зразу мені цей випадок Ісуса Христа згадався. Весь світ дивився, яка влада у нас є, хто нами керує. Банда. Янкович думав, що люди наші постоять, померзнуть та й розпросходяться. Але вони дуже глибоко помилилися. Навіть при температурі сьогоднішній нічний 32 градуси активісти стояли на Грушевського, не залишали позиції. Наші козаки – герої. Найкращі, найсміливіші у світі, неозброєні, наступають на озброєних. І не бояться. Ми не хочемо і не можемо допустити, щоб більше ні одна краплинка не впала на землю наших дітей. Хочу звернутися до беркутів. Чи ви російські, чи ви українські беркути, то ви від кого народилися? Від матерів чи від беркутів? Та не ганьбіть ваших же матерів, яких проклинає люд. То у вас є матері чи ні? Матері, чому ви не зупините ваших дітей? Чому ви їх не насамперед не спасаєте? Що буде з ними завтра? Як вони будуть ходити по цій землі? Як будуть спілкуватися з людьми? А саме найстрашніше, що вони будуть розказувати своїм дітям? Що вони скажуть? Скільки людей вбив? Буде хвалитися своїй дитині, скільки дівчат побив? Жінок менших і слабих за себе? Що ж, на вашу думку, діти ваші будуть пишатися тими батьками-вбивцями? Та не з ними буде завжди, та з ними буде завжди страх перед людьми. Ваші жінки, батьки, діти не хочуть, щоб їхній батько таке творив. Синам, дочка потрібний батько, який хочуть пишатися своїм батьком. Отож, матері, дружини, діти, беркутів, ідіть і оттямте ваших синів беркути. Збирайтеся разом, позабирайте їх додому. А ще краще, хлопці беркути, я до вас звертаюся як мати-іммігрантка. Від імені всіх цих людей, від імені цих діточок, які хочуть повернутися на нашу землю, які хочуть бачити, як цвіте наша трава навесні, як цвіте волошка, ромашка. Вони не знають, що таке українська кутя у своїй домівці. Вони святкують по залах, святкують по прийомних приміщеннях. Ми хочемо повернутися і бути зі своїми дітьми, і святкувати ці свята на нашій Україні. Ще краще, коли ви зробите цю можливість, вона зараз у ваших руках. У вас є можливість розкаятися вашому злочинці. Перейдіть на сторону народу.
перейдіть, ви станете героями в нас. Ви будете будете мати велику заслугу від Бога і від людей. Чому ви не хочете зрозуміти, що зло ненадовго, все одно добро переможе. Прошу всіх матерів, чиї сини пішли проти народу, дружини, діти, прийдіть до народу, станьте в перших рядках, і вони зупинуть це безглуздя. Матері, я від імені всіх матерів тут зібравшися, від імені матерів всього світу, благаю, спасайте своїх дітей і наших дітей. Я вас всіх благаю. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Шановна моя Україно, шановні мої українці, співвітчизники, брати, сестри, сини і дочки, внуки, перш за все простіть мені те, що я сьогодні не з вами на Майдані, щоб врятувати свою сім'ю від голоду, холоду, щоб вижити в теперішній Україні, якою керує Янукович, прийшлося покинути рідний дім, залишити престарілу мати і шукати роботу за кордоном. Але сьогодні, коли піднялась моя Україна, коли з'явився Майдан, всі мої думки і помисли з вами. Я плачу і молюся. Я молюся і плачу. Я думаю про вас вдень і вночі. Я горжуся вами, мої українці. Я горжуся тобою, мій Майдане. Я знаю, як важко виборювати сьогодні волю у узурпованої влади Януковича. Я знаю, як важко відірвати бандитів від корита. Вони почувають себе сильними, багатими, ситими, нажились на наших мозолях. Влада ця зневажила нас, українців, як народ, як націю. Ми втомились виживати в країні, де втратили всяке право. Ми втомились терпіти це. Ми вимираємо. Але ми знайшли сили піднятися сьогодні. Прийшли на Майдан, щоб заявити владі. Ми народ, який хоче жити достойно в демократичній Україні. Ми українці, високоосвічена нація, миролюбива, горда, працелюбива. Ми сильні фізично і духовно, понад усе любимо волю. Ми маємо право на краще життя. Нас на коліна не поставити, нас бидлом не зробити, нас не зламати. Але влада нас не чує. Проти майданівців влада виставила багатотисячний беркут, якому добре оплачує. Дорогі мої українці, українці, що сьогодні стоять на Майдані, це герої, це найкращі наші сини і дочки. Це цвіт нашої нації, вони наше майбутнє. Це вони першими прилетіли на Майдан. Їх б'ють палицями по головах, а вони стоять. Їх поливають холодною водою в 10-градусний мороз, а вони стоять. Їм вибивають гумовими кулями очі, а вони стоять. Їм ламають руки, ноги, а вони стоять. В них стріляють, а вони стоять, не злякались. Ганьба владі Януковича, ганьба убивцям. Я горжуся вами, мої українці, я горжуся тобою, мій Майдане, я горжуся тобою, мій Києве. Слава тобі, моя Україно, слава тобі, мій народе. Вічна слава героям, які сьогодні віддали своє життя на Майдані за краще майбутнє України. Ви будете жити вічно у наших серцях. Я низько кланяюсь вам, матерям, які народили таких синів і дочок. Низько кланяюсь тобі, Україно, за те, що ти є, за твій народ,
за твоїх героїв. Я пишаюся тим, що я українка. Слава тобі, моя Україно! Вічна слава твоїм героям, українцям! Знай, Україно, що ми, українці, що знаходимося сьогодні за кордоном, ми з тобою і низько вклоняємось тобі. А зараз я вам хочу ще представити Світлану, яка була під час відпустки, стояла на Майдані. Ура! Ура! Є одна людина! Знаєте, я не хочу ніяких своїх великих заслуг сказати, тому що це було 10 днів тому. Це було 10 днів тому, коли ще було досить спокійно, так що моя участь дуже скромна. Я хочу лише сказати, що так, під час різдвяних свят, перебуваючи на Україні, мала таку честь бути на Майдані. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Дійсно, мені здається, що я зараз відчуваю оту атмосферу, той дух Майдану. Я вглядалася в обличчя наших людей і їх по-новому бачила, тому що дійсно це обличчя розумні, світлими очима, з впевненістю, тому що люди знають, чому вони тут. Вони знають, що вони мають рацію, що вони прийшли за своє, не грабувати, а відвоювати своє. І ви знаєте, думалося багато всього, я згадувала. Ну чому ж так? Наш народ такий інтелігентний, цивілізований, в центрі Європи, в 21 столітті, тисячолітті. Вибачте. І чому ж ми живемо? І чому ж ми живемо так? Я згадувала, як ми, кожен з вас, як ми багато років тому без нічого, з сумочками, з позиченими кількома доларами їхали шукати кращу долю, краще майбутнє для своїх дітей. І ось ми, перебувавши кілька років вже за кордоном, ми заслуговували у світі пошану, довіру, якусь вдяку, якийсь авторитет. Чому? Тому що ми такі українські люди. І хочеться в цей час запитати Януковича і його банду, чому ж ви при всіх ваших грошах, при всіх ваших чому ви у світі маєте таке презирство і таку зневагу? Ідіть у світ, покажіть, як ми. Покажіть, чого ви варті. Покажіть ваші особисті якості, вашу духовність, ваш рівень якийсь. Тому все й виникло, тому що немає навіть порівняння в рівні народу і рівні тієї влади, яка прийшла до нас. Тому народ не повернеться назад. Нас не зламати. І ви знаєте, прийшли тоді на думку такі слова Шевченка. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в сні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Я думаю, що ці почуття зараз є у всього нашого народу і на Україні. Я згадую ще раз ті обличчя, і ще раз подумки. Я низько кланяюсь їм в ноги цим людям, цим героям. Так, ми повинні, як можемо, давати їм підтримку матеріальну. Кому що сумління підкаже, хто персоною особисто їхати, найбільше ми повинні молити Бога, тому що ми боремося за своє. Ми хочемо лише одне – жити, працювати чесно у вільній, щасливій країні. Слава Україні! Героям слава! Вставай, Україно, вставай, мій народе, за волю, за правду вставай. Не дай повернути московські кайдани, ми Господа молим, нам помагай. Народ наш могутній, народ наш великий, не купиш його російським рублем. За правду, свободу, життя ми положим, на коліна не впадем перед московським ярмом.
знаємо пісню Гайлі Беллі, яка написала Надя. Як вас звати? Надя. Це наша Надя. Так. А зараз заспіваємо пісню «Хай живе вільна Україна». Як вбивали браття славні козаченьки, вражі мусульмани і шали на гак. Глянувши в останнє на цей світ біленький, смертною годину козак мовив так. Хай живе вільна Україна, хай живе. Як вороги кляті нас на кіл саджали і живцем палили, у солі пекли. Козаки у хатах життя не злагали, про долю України думи їх були. Хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Хто живе на світі, хто буде жити, то шляхи козацькі буде ще тобта, щоб буяла поля, щоб раділи діти. Дай Бог не останнє ці слова сказати. Хай живе вільна Україна, хай живуть славні козаки. Хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Хай живе вільна Україна, хай живуть славні козаки, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Без кордонів вам дуже вдячна за участь, такий активний участь в нашій акції протесту. Ще маєте слово, так, будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Це крик матері, це крик великої плачу. Ми бачимо, що робиться в нашій Україні. Зникають журналісти, зникають люди, зникають. Як побили Тетяну Чорновол. Я дуже дивилася в прес-конференцію, я не могла дивитися, як її страшенно побили. І вона вчора чи післявчора давала прес-конференцію і показувала маєтки нашого президента. І вона говорить, це не є маєтки, це замки будують, замки. А вона каже, що в Києві для онкохворих неможливо побудувати лікарні. Наші діти тяжко хворі, і вони не можуть де лікуватися, їдуть за кордон, а за кордоном страшні гроші. Це я від імені тих матерів, котрі хворі діти, говорю своїми словами. Допоможіть, депутати, президенти наші, допоможіть побудувати клініку, лікарню в Києві. Мені сказали моїй дитині страшенний вирок, гострий лейкоз, де я мала діватися. Я кричала на цілий Львів, де я візьму гроші, де я візьму гроші. Вони кажуть, діть до депутатів. Але мене прийняла Італія, чужа країна, чужа странєрко. Таку странєрку, ви розумієте, і до нас відносилися. Як то, я не можу
повірити своїм очам і своїй розуму, що так чужі люди до нас відносяться. І моя дитина вилікувалася на чужій країні, їй зробили пересадку. Вона вже 2,5 роки жива, здорова, вона прославляє Господа. Вона прославляє і всі ті люди, я щиро вам дякую, що ви молилися за неї, що ви молилися. Ви не усну, ніченько не доспали і ви молилися. І я тій Тетяні Чорновіль щиро дякую, що вона таке... Це наша дівчинка. Це моя дитина, вона здорова. Вона зараз здорова, їй зробили пересадку. Мені сказали в Ізраїлі, що потрібні страшні гроші. Треба було 200 тисяч доларів, де наші, такі як я, і другі, і треті, взяти такі на Україні гроші. Де взяти? Де? Вони кажуть, йдіть до депутатів, хто здасть? Де, не додадуть, вони не приймуть. Міністр Тернополя, облдержадміністрація дала допомоги 100 гривень. І каже, шановна Ольга, ми вашу заяву вислухали, і ми вам даємо допомогу. 100 гривень! Ви зрозумієте, що таке 100 гривень. А треба було 200 тисяч доларів. 200 тисяч доларів на ту хворобу. І я італійським професорам, лікарям щиро клоняюсь до них, що вони мені спасли такий цвіт України. І я дуже, скільки в нас журналістів пропало, скільки пропало. І я один дивилася такий по інтернеті, підходить польський журналіст до Беркутів і каже, що ти робиш, що ти робиш, спам'ятайся, каже, це твій брат. Як ти піднімаєш руку на свого брата? Що ти робиш? Я думала, що я не могла. Я хотіла пішки йти до Києва, пішки, з Італії пішки, але я не могла подумати, що то в нас такі є українці. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна, ми з тобою! Україна, ми з тобою! Україна, ми з тобою! Україна, ми з тобою! Я пам'ятаю 2004 році, як була оранжева революція, ви помните? Ми їздили, я не знаю, я думаю, що тут є такі, що їздили в Рим, як нам не давали. Я хочу звернутися, ті, хто знає, як ми повинні тут рухатися. Якщо, дай Боже, цей виродок уйде і будуть вибори. Як нам, українцям, тут звернутися, щоб голосувати? Щоб ми могли свою волю. Будь ласка, Фейсбук, однокласники, контакти, будь ласка, напишіть, як, що ми маємо робити. Тому що багато з нас тут не знає, що ми повинні бути зареєстровані в консульстві. Так, і ще, я просто пропоную, консул – це людина, яка нас представляє, він повинен нас захищати, написати лист і написати всі області, що ми не тільки тут західною чи центральною, що ми тут себе не розділяємо. Ми можемо голосувати, я за це кажу, напишіть, будь ласка, виступіть в церкві, розкажіть, як ми повинні рухатися, розумієте, тому що ми безграмотні, тому що в нас нема консула, який нас тут захищає. Тому що як ми приходимо, нас там за вороги мають. Розумієте, з нами там не говорять. І ще, я не знаю як, за хлопців, які сидять в тюрмах, які, не знаю, звернення, давайте підпишемо. Звернення. Мене не цікавлять політики, тому що вони мають будь ласка, підписи, мене не цікавить, вони мають адвокатів, вони вичугаються. Кожного свої є, хто голосує за лівих, хто за правих. Зараз не йдеться про це. Зараз йдеться про те, щоб убрати цього виродка,
який нас ограбив і який нас ругає. Він нас собою постикав. Нам не треба ругатись. Будь ласка, звернення звільнити наших хлопців, наших мужчин, якому 70 років, це вергоння. Я скажу, просто нема слів. Це взагалі, взагалі. Я не за того, що я хочу виступити. Я хочу дуже гарно, дуже гарно. Правильно підняти правильне питання. Дайте, на якому ми могли задавати питання, щоб ми могли. Шановні наші українці, якщо ви хочете якийсь внесок внести на допомогу Майдану, можете віддавати гроші в асоціацію. За вас переживаємо. Або збірку. Давайте зараз зробимо збірку. Хто може? От Марійка прийде, Марійка прийде. Та я не пишемо, хто скільки може, скільки дає. Я довіряю її. Наша асоціація є чесна асоціація, яка тільки вставає, не краде, нічого не роздає. Ми забуваємося спитати, спасіба, чи вам сказали. Прошу. Але я можу звернути. Ми є люди, ми українці, за нашу Україну. Я вам порознаю і вкинув. Вони шапер. Звернення до української громади з Італії, до президента України і Верховної Ради. Ми, українська громада, закликаємо вас піти у відставку добровільно. Якщо ви хочете миру в Україні, наші підписи, прошу підписуватися по кругу. Так? А зараз заспіваємо ще раз гімн України. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і душу й тіло ми
дуже дякую за вашу присутність, таку численну тут в Помпеї. Я дуже рада. Дякую вам, дуже вам дякую. І вам. Ця дитина, скажіть мені, широкий сердитий вітер завива. Додолу вербів невисокі, на Майдан Борислав. Слава Україні! Хлопці, тримайтеся! Хлопці, тримайтесь, ми з вами! Виня! Ще треті пірні не питання на Євромайдан. Питання, тримайтеся, хлопці, тримайтеся за вас. Ми з вами. Тримайтеся, не падайте. Так що, немає різниці, якою мовою ми розмовляємо. Ми, українці, повинні бути єдині, тому що нас єднає все наше життя, наші помисли, наші думки. Зніть нашому українському народові, що ми не хочемо роз'єднання, так як думають південь, як думає південь і центр України, думають, що захід хоче роз'єднатися. Це неправда. Ми завжди єдині і хочемо бути єдиними. Вони кажуть, що ми не були як нація, ми були спочатку під поляками. А хто був? Росія, коли каже Путін, вас в 39-му году ми взяли.
ви нас взяли. Ми того не хотіли, щоб ви нас взяли. Київська Русь була, існувала, Росія як нація не було, була Київська Русь, від того пішли українці. Вони були наші, але вони не хочуть того розуміти, вони привикли все життя. Вони діяли з всіма 15 республіками, все над нами знущалися, як ми жили, згадайте. І пригадайте півдні України, що вони перейшли, бо ми не перейшли до Голодомору 33-го року, коли вони штучно це зробили. Всюди земля, зерно було закрито в складах, а вони вбивали брата, вони вбивали, знищували, щоб не дати. Пригадайте, хай батьки пригадають нам, нашим дітям, хай вони згадають, що то. Ми хочемо, щоб ми були разом з Україною, Україна єдина і нероздільна, а вони хочуть розділити, забрати Крим, Чорний флот. Секундочку, секундочку, дайте, бо я бачу, люди розходяться, я хочу відчитатися гроші. Хвилиночку, слава Україні! Єднаємося, жінки, єднаємося. Наша Україна, це наша Україна. Ми зібрали гроші. Ми зібрали гроші і каса зробила вже підсчіт. Ми зібрали, думаєте, скільки ми зібрали? 1000 євро! Дітям на допомогу. Дякую, низький вам всім уклін за допомогу. А ми нашу славну Україну. Done.